Вітаю вас, ви дивитесь програму «Служу Україні». І одразу до головного. Україна відзначила День перемоги. Ми щиро вітаємо ветеранів Великої Вітчизняної війни з цим світлим святом. Бажаємо здоров'я та довголіття. Ми схиляємо голови перед вами, шановні ветерани, за ваш подвиг, за мирне небо над головою. 9 травня вся Україна святкує 67-му річницю перемоги. В цей весняний переможний день кожне місто вітає своїх героїв. На Майдані Незалежності їх більш ніж 1500. Немає слів, аби висловити щиру подяку за безсмертний подвиг та самопожертву в ім'я мирного неба над нашою головою. А цей весняний подвиг ми не забудемо ніколи. Урочистості розпочалися вітанням президента України. Дорогі ветерани, від щирого серця хочу привітати кожного з вас зі святом великої перемоги. Ви пройшли через пекло війни з фашизмом, до кінця виконували свій обов'язок перед батьківщиною. Ваш величезний життєвий і професійний досвід, працелюбність та відповідальність назавжди залишаться безцінним прикладом для підростаючих поколінь. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Святковий настрій всім присутнім дарували солісти заслуженого академічного оркестру пісні та танцю Збройних сил України. На парадну сцену привітати героїв вийшла і 5-річна дівчинка з власним віршиком про непереможну вдачу ветеранів. Щирі дитячі слова викликали сльози радості. Яскравими весняними квітами та словами вдячності вітали героїв майже 700 тисяч людей. Самі ж ветерани, усміхнені та з палкими очима, розповідали про своє фронтове минуле. Та я 17 років пішов добровольно убивати німців. І 2 місяці нас обучили, і я попав під Варшаву, Берлін, лагеря, вот эти, які ми освобождали в Польщі, в інших. І я бачив вот это все кошмар, який був этот. Вот такі діла були. А в Берліні, коли війна кончилась, ми на Рейхстагу писали фамілію свою, вот, і крім того, стріляли вверх. Вот, радувались, цілували друг друга. Почав війну на Западному фронті. Я був під Сталінградом, поки не капітулював Паулюс. Паулюса і його всіх генералів, 25, я бачив в лицо всіх. На знак пошани великого подвигу переможців та вічної пам'яті про загиблих в меморіальному комплексі Національний музей історії Великої Вітчизняної війни запалили вогонь слави. Цього дня вітати ветеранів стало не лише доброю традицією, а й священним обов'язком. У штабі озброєння і тилу Збройних сил України відбулися офіційні урочистості та святковий концерт. Зі багатьох років напередодні свята 9 травня ми збираємо ветеранів. Поздравляємо їх, і це не новізна, це постійно це робимо. Поки в нашому підсознанні є пам'ять про цих людей, це я рахую, що це наш обов'язок їх поздравляти цим святом. Минуло чимало часу з цієї страшної війни. Для тих, хто воював, вона була не наче вчора. Війна до сих пор в пам'яті. Хоч я прожив уже довгу життя. Ну, знаєте, ті дні війни, вони, по-моєму, ні у кого не можуть згладитися в пам'яті. Понимаете, люди, которые были на фронте, они знали, что он идет в бой и может не вернуться. Святкові заходи відбулися і в головному військово-медичному центрі. Перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник вручив ветеранам грамоти та нагрудні знаки. Коли до тебе з повагою відносяться, то завжди повага, вона хороші емоції робить. І, звісно, ми довольні. Ну, що там нам, воїни? Ми вже своє відслужили, отживаємо, переживаємо, ну, ми живемо. І таке внимання – це важливо.
Цій жінці 9 травня виповнилося 93 роки. Саме з цього шпиталю в 41-му Віру Хмелівську відправили на фронт медсестрою. Тепер здоров'я вже не те, але дух лишився бойовим. Невзирає на возраст, невзирає на годы, жить продлить, это хочется вновь. Были пули пути и печали невзгоды, навсегда остается лишь вера и любовь. Вера в жизнь и любовь нас всегда приручает, нам надежду на счастье и радость дает. От рождения до старости всем помогает, только нас никогда уж назад не вернет. Ветерани війни в Одесі розповідали новому поколінню про те, що є справжнім проявом героїзму, патріотизму та мужності. Діти дізналися, як місто стало героєм. Я б могла многих перечислити, от хоча б Якісов Ніколай Олексійович, рядовий солдат, який в першому ж бою своєму поджег танк. Він був награждений орденом Красного Знамені. Это рядовой солдат, это высшая награда командирская была. В конце войны за штурм Берлина, Бранденбургских ворот, он был награжден вторым орденом Красного Знамени. Вот что такое солдаты начала войны, что такое солдаты обороны Одессы. И вы знаете, очень хотелось бы, чтобы о таких людях, чтобы они не ушли в никуда, чтобы они не остались в наших архивных документах, а чтобы о них знали школьники. 89-річна Валентина Лученкіна 25 років працює у військовому музеї. Поповнює, зберігає та опрацьовує архівні документи. Свій внесок у перемогу Валентина Іванівна почала робити з літа 41-го. Тоді, ще зовсім юною, 17-річною, вона пішла рити протитанкові окопи, щоб не пустити ворога в рідне місто. І коли прийшов фашизм в 41-му році на Одеську землю, ми знали, що ми не можемо знаходитися в стороні. Я одна із тисячі подобних, які також поступили. От там ми вперше побачили, що таке німецький фашизм на нашій землі. Коли мирних людей, совершенно невооружених, розстрілювали фашисти на ближчому польоті. Потім діти переглянули кадри кінохроніки часів війни. На музейному майданчику побачили бойові машини. І хоча вони вже давно на заслуженому відпочинку, однак хоч зараз можуть продемонструвати свою міць. Найбільше сподобалася Катюша. Не так багато залишилося в живих ветеранів Великої Вітчизняної, і тим цінніші для нас їхні спогади. Ми, дітки, прийшли із школи послухати розказів ветеранів. Урочистості відбулися і на Куликовому полі в Одесі. З державним прапором та копією прапора перемоги військові пройшли маршем вулицями міста-героя. До них приєдналися і ветерани. Парад завершився святковим концертом. У Львові урочисті заходи розпочалися на території меморіального комплексу «Пагорб Слави». Вшанувати пам'ять полеглих захисників вітчизни прибули представники управління Західного оперативного командування Збройних сил України, інших силових відомств та місцевої влади. Вони поклали вінки і квіти до пам'ятника невідомому солдату. Перемога у Великій Вітчизняній – це наша історія, а люди, які її здобули – наша гордість. Низький уклін їм за героїзм та відвагу. Тактичне навчання відбулось на Львівщині у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Військовослужбовці аеромобільного полку перевірили свою здатність ефективно діяти у тилу супротивника, а крилата піхота мала можливість продемонструвати бойовий потенціал. За задумом навчання, аеромобільний батальйон увірвався в тил противника. З повітря його марш та розгортання підтримувала армійська авіація. 4 вертольоти Мі-8. У ході швидкопливного бою військові знищили ворожий командний пункт тактичної авіації та ракетного дивізіону. А далі, зайнявши вигідний рубіж, вогнем з БТРів та стрілецької зброї зупинили наступ супротивника. До цих навчань залучена більша частина полку, близько 130 одиниць техніки здійснювала марш. Близько 600 військовослужбовців приймали участь в організації і веденні бою. Особливістю цього навчання стало те, що проводилось воно позапланово.
пліч-опліч із досвідченими військовослужбовцями тренували строковики, які прослужили тільки півроку. Кожен, хто йде служити в Збройні Сили, в армії, незалежно від того, офіцер чи солдат, він готується морально, в першу чергу, до виконання тих завдань. Завдання виконано успішно, керівники задоволені результатами. Практика дій показала, що люди підготовлені, я скажу, що колектив особового складу дуже старався, воно видно. Да, не завжди все вийшло там на відмінно, але я в основному діями полку задоволений. Після завершення умовного бою підрозділи і техніка маршем повернулись до Львова. Командування детально проаналізує дії підрозділів і найкращих солдатів буде нагороджено. Можливість отримати нову цивільну спеціальність та знайти роботу за фахом військовим із Самбірщини та Бродів надав Західний центр сприяння перепідготовці та соцадаптації військовослужбовців. У цих містах розпочалися тримісячні фахові курси, які фінансуються коштом НАТО. На них навчатимуться близько 60 військових та відставників. У місті Броди військовики опанують фахменеджерів готельного та туристичного бізнесу. Під час навчання слухачі цих курсів познайомляться із процесом організації туристичних маршрутів, отримують юридичні та економічні знання, які дозволять їм заснувати власну справу. Під час курсу слухачі будуть вивчати як спеціальні дисципліни, так і загальні дисципліни, скажімо, це дисципліни економічного плану, все те, що стосується готельно-туристичного бізнесу, це стандартизація, сертифікація, краєзнавство, курсійна діяльність, українська ділова мова. Командири військових частин запевняють, що сприятимуть тим, хто прагне здобути знання і нову професію. Керівництво центру перепідготовки активно співпрацює із центрами зайнятості та прискіпливо вивчає ринок праці. Так, зважаючи на потреби Самбірського регіону, тут розпочалися курси, на яких готуватимуть керівників служб безпеки. Ця професія, яка була підібрана цього року, була найвдалішою, тому що потреба в охоронці на ринку праці є велика. Це і охорона нафтопроводу, і охорона приватних структур, і охорона всіх державних структур. Відповідно, посвідчення буде надавало право працювати по даній спеціальності. Згодом напрямки перепідготовки будуть розширені. У Криму почнуть готувати фахівців за спеціальністю капітан малого судна. Військовий майданчик аеропорту Бориспіль. Красен літак С-130 «Геркулес» готовий знятися в небо. Спільна канадсько-американсько-українська група верифікаторів налаштована на роботу. Попереду майже 6 годин спостережного польоту над Україною. Вперше ідею відкритого неба запропонував американський президент Дуайт Ейзенхауер. У 1955 році на Женевській конференції він озвучив її радянському керівникові Микиті Хрущову. Це мала бути двостороння угода між США та СРСР про введення взаємного повітряного спостереження. Однак у той час радянська сторона не підтримала американську ініціативу. Лише в березні 1992 року в місті Гельсінкі 25 європейських держав врешті-решт підпишуть договір про відкрите небо. А протягом 20 років до цієї угоди долучиться ще 9 країн-членів. Програма «Відкрите небо» дозволяє державам-учасницям здійснювати спостережні польоти над територією країн-членів, робити аерофотозйомку та збирати інформацію, важливу для їхньої національної безпеки. Особлива увага під час таких польотів приділяється військовим об'єктам та установам. Режим «Відкритого неба» сприяє налагодженню співробітництва та прозорим взаємовідносинам між державами. Україна була серед перших країн-підписантів договору. Щоправда, для його ратифікації Верховній Раді знадобилося аж 8 років. 1 січня 2002 року договір нарешті набрав чинності. Щороку українські верифікатори здійснюють близько 12 спостережних польотів над територіями інших країн. Перший політ за кордон ми здійснили в 1994 році над Великою Британією. В цьому році ми будемо святкувати 20 років підписання договору відкритого неба. За цей час Україна виконала майже 200 польотів і виконала, забезпечила на території України за її межами. Літак і екіпажі облітали практично всю Європу. Юрій Андрієнко, полковник, начальник відділу реалізації договору «Відкрите небо», штурман управління верифікації Генерального штабу Збройних сил України.
Народився 22 квітня 64-го року в місті Корець Рівненської області. У 85-му році закінчив Челябинське вище авіаційне училище штурманів. 27 квітня 86-го року був відряджений до Чорнобиля. У 88-му році у складі радянських військ побував у Афганістані. За рік повернувся до України та продовжив службу в місті Чернівці на посаді штурмана авіаційної ланки далекорозвідувальної ескадрилії. З 2002 по 2004 рік служив у Бориспільській авіаційній бригаді. В січні 2007 року призначений на посаду начальника відділу реалізації договору з відкритого неба. Подорожують військові на літаку спостереження Ан-30 зі складу ескадрилі «Блакитна стежа» Бориспільської авіаційної бригади. До речі, чимало країн орендують український літак для проведення спостережних місій, що є свідченням надійності і широких можливостей вітчизняного залізного птаха. А ще професіоналізму його екіпажу. Знайомство з цим літаком пройшло в 1985 році після закінчення Челябинського вищого авіаційного училища штурманів. Я попав служити 86-го окремо дальнорозвідувальну ескадрилью, яка займалась топографічною діяльністю. З 85-го року я по сьогоднішній день виконую польоти на літаках такого класу. Юрій Андрієнко мешкає неподалік від летовища. Тут він почувається і як вдома. Основна частина життя пройшла на аеродромі, будь-то аеродром в Чернівцях, чи в Борисполі, чи будь-який інший аеродром. Ну, це місце, в якому почуваюся, як риба в воді. Ми зараз знаходимося на борту військово-транспортного літака Військово-повітряних сил Канади Сі-130H. Літак спеціально не переобладнаний для виконання польотів по відкритому небу. На лівій консолі знаходиться підвісний контейнер, на якому розміщені фотоапаратура та відеокамери. Зображення з лівої вертикальної і правої панорамної камер передається на монітори консолі управління. Тут також відображаються поточні координати літака, тривалість, висота і маршрут польоту. Конкретно ми пролітаємо над авіабазою нашою Миколаїв. Прекрасна видимість і значки ООН показують то, що включені камери, які займаються, виконується аерофотозйомка. Ми тільки що прилетіли аеродром Кульбакіна і далі виконую польот згідно встановленого графіку. Полковник Андрієнко – людина незвичайної долі. Після аварії на Чорнобильській АЕС 22-річний лейтенант у складі екіпажу літака був відряджений для аерофотозйомки зруйнованого реактора. Захищали від смертельного опромінювання лише свинцеві пластини на сидіннях. Один із спогадів, що назавжди закарбувався у пам'яті молодого офіцера – безперервне тривожне завивання дозиметрів, які від надмірного рівня радіації швидко виходили з ладу. Ну, ми якби знали, що там трапилось, але реально, коли побачивши в це скло з висоти 200 метрів зруйнований реактор і бачити ті роботи, які проводяться, ми вже, ну, вже реально знали, що це таке. Що це реальна катастрофа, реальна біда для не тільки для України і для інших наших сусідів. Це була вже світова біда. Після Чорнобиля був Афган. У вересні 1988 року капітан Андрієнко опиняється в Кабулі у складі 50-го окремого змішаного полку. Штурман ескадрилії незабаром стане начальником розвідки полку. До завдань молодого штурмана входила аерофотозйомка, результати якої дозволяли прикривати колони радянських військ та виводити їх з-під удару противника. Висота польоту часто перевищувала максимальні можливості літака. По інструкції літак має максимальний потолок 7200 метрів, а ми виконували польоти на висоті більше як 9000 метрів. Це було пов'язано з тим, що на нас була небезпека ураження зенітних комплексів переносних. Так, у 1985 році літак Ан-30 із складу нашого полку був підбитий ракетою «Стінгер». Всі члени екіпажу
покинули літак, крім двох льотчиків, які хотіли посадити, але вже в результаті загорання літак перевернувся і два льотчики загинули. В Афганістані Юрієві Андрієнку доводилося виконувати не лише суто бойові завдання. На літаку санітар, який забезпечував вивоз госпіталів та перевозку ранених та хворих. У нас було реальне попадання із крупнокаліберного кулемета в наш літак, що доволі після цього дуже неприємні враження. От, ну так, Афганістан, як сама війна, залишила не дуже, як то м'яко сказати, не дуже добрі враження, тому що це була реальна війна, на якій вбивали, на якій загинули люди, молоді люди. Це особливо було дуже замітно, як це при перевозці ранених, поранених із Кабула в Ташкент, що в кабіні екіпажа при роботі чи в робочих двигунах було чути крики. Це от було страшно. Ми знову на обловку літака. Для майора Девіда Мазника, який очолює канадську групу спостереження, це вже четвертий візит до України. У Збройних силах Канади майор Мазник уже понад 30 років. За фахом він – авіадиспетчер. Останні ж 4 роки його робота пов'язана з реалізацією договору з відкритого неба. Зокрема, у співпраці з українськими колегами. Українці – професіонали. Вони досконало знають договір. Українську групу супроводження очолює Юрій Андрієнко. І варто зауважити, що він є одним з найпрофесійніших керівників, з якими мені доводилося працювати в рамках програми «Відкрите небо». Праворуч від майора Мазника – підполковник Джефрі Джонсон. Він – керівник американської групи спостерігачів. Штурман, як і полковник Андрієнко. За плечима у Джефрі Джонсона 27 років служби у військово-повітряних силах Сполучених Штатів Америки. Майже 15 спостережних польотів у рамках програми «Відкрите небо». Мій найбільш пам'ятний спостережний політ в межах програми «Відкрите небо», я вважаю, відбувся тут, в Україні, 3 роки тому. Чому саме тут? Тому що коли ми прибули, українці зустріли нас тепло. Тоді я працював із полковником Андрієнком, керівником української групи. Він забезпечив нам чудову зустріч, так само, як і зараз. Свідченням високої майстерності та професіоналізму українських фахівців став політ літака Ан-30Б до Сполучених Штатів Америки у квітні 1997 року. Штурманська служба розрахувала маршрут до Сполучених Штатів, який пролягав через Велику Британію, Ісландію, Гренландію і Канаду. Подолати чималу відстань вдалося за 2 тижні. Потім був виснажливий спостережний політ над територією Сполучених Штатів Америки довжиною 5000 кілометрів. А далі повернення на батьківщину вже знайомим шляхом. По маршруту між Ісландією і Гренландією не було запасних аеродромів. Була можливість при якихось випадках відказу техніки вертатися в Ісландію або вже сідати в Гренландії. І потім аналогічний політ був такий із Гренландії на Канаду, на авіабазу Гузбей, де ми вперше бачили льодовики от в океані. От, і потім посадка була в Гузбеї і ночівля, і ми зранку, коли йшли на сніданок, ми не могли відкрити двері. За ніч наш будинок двохповерховий був занесений повністю снігом. Там реально така була обстановка. Після приголомшливого успіху українських авіаторів росіяни вже в серпні 97-го року здійснили політ до США на літаку Ан-30Б вже знайомим маршрутом уторованою стежкою. Для мене ще цікава історія була, якби я в своїй практиці я облетів земну кулю, бо нашим літаком ми в Америку літали західним маршрутом, а я літав інспектором-спостерігачем з російським екіпажем. Ми летіли із Москви на Америку через Новосибірськ, Хабаровськ, Камчатка, Аляска і теж до Штатів. Так що замкнули круг кулі. На годиннику 15:45. Четверта година спостережного польоту над територією України. Аж раптом приємна несподіванка. Із вуст одягненої в американський військовий однострій білявки лунає українська мова. Як з'ясувалось, Діана Оквенду – уродженка міста Коломия Івано-Франківської області. 15 років тому разом із родиною вона переїхала до Сполучених Штатів. Поїхали на Флориду
І потім після того, як я скінчила школу, я вирішила піти служити, бо переважно під час служби вони платять оплачують наше навчання і оплачують житло і все оплачують. І в той самий час можна також поїхати навкруг світу до багато різних країн. І я подумала, що це буде найліпший спосіб подякувати тому цій країні, яка мене прийняла як свою. У Збройних силах Сполучених Штатів Америки Діана вже понад 10 років. Торік під час багатонаціональних навчань «Сібриз» вона працювала перекладачем. Тоді жінка вперше за багато років повернулася на батьківщину. Я неї не можу передати, бо 15 років – такий довгий час. І я знаю, що як я тільки приземлилася, то я почала плакати, і всі хлопці мої сміялися, бо такі люди не дуже розуміють, як це так. Син Діани, Антоніо Роман, пішов у перший клас. Він вільно розмовляє англійською та іспанською. Але наполегливіше за все Діана вчить сина рідною, української мови. Сказала, що українську треба знати, бо як поїдемо назад на Україну, щоб познайомитися з його двоюрідними братями і сестрами, то треба буде знати українську мову. І він тому зараз хоче все знати, і бабцю завжди питається, бабця, і всі питання на українській, і все хоче знати. Взагалі я приймав участь практично в 100, більше як 150 місій спостережного польоту в якості штурмана, в якості керівника місії. І завжди на пам'ять, на згадку залишаються якісь сувеніри. Я частину цих сувенірів на згадку я повісив себе у кабінеті. Ну, тут можна побачити вимпели. Це на згадку про польоти в Польщі. За словами полковника Андрієнка, успіх польоту залежить не лише від справності техніки та професіоналізму членів екіпажу, а й від їх згуртованості, підтримки та довіри. А як можна замінити друг друга, якщо ти не довіряєш чи не маєш якихось дружніх відносин? Це тільки взаємна довіра і товариські відносини. Ну, я навіть може більше скажу, що за даний час ми не тільки подружилися, навіть поріднилися. От, наприклад, в екіпажі, якому я раніше літав, там у мене два кума, тому що я хрестив дітей. Так що я не тільки якби друг начальника, я ще й хрещений батько. Ну, таке життя. Якщо ми тісно працюємо, то приходиться і допомагати в сімейних і інших питаннях. Майже 6 годин кружляли ми над територією нашої держави. І нарешті приземлення у Борисполі. Завершився черговий спостережний політ. Його учасники встигли стати більше, ніж колегами. Підтвердженням тому є злагоджена робота канадських, американських та українських військових. І щирі слова подяки. Це був не перший і далеко не останній політ українських верифікаторів та їхніх іноземних колег. Кожен, хто колись здіймався в небо, знає – зверху кордонів не видно. А на сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Побачимось наступного тижня. Хай щастить!